3 мільйони гривень і місяць часу знадобилось для того, аби бульвар Данила Галицького став ось таким. Нова бруківка, краще декоративне освітлення, замінені бордюри, на завершенні і будівництво фонтана. Водограй обладнають підсвіткою та звуковим супроводом. Він буде мілким та безпечним для малечі. Фонтан працюватиме за методикою замкнутого циклу і буде у формі хреста. Таке архітектурне рішення комунальники обґрунтовують тим, що поруч знаходиться храм Матері Божої Неустанної Помочі. Наразі 80% робіт на бульварі Данила Галицького уже завершили. Залишилося буквально метрів 15-20 докласти феми. І так само ведуться роботи, оздоблювальні роботи на фонтані. Можна сказати, що основні види робіт на даному об'єкті завершені. Бульвар Данила Галицького, як і раніше, прикрашають клумби, але замість 4 зараз їх 3. На місці останньої, 4-ї буде дитячий майданчик. Чи встигнуть обладнати розваги для дітей до Дня міста, не прогнозують. На наступний тиждень, каже Ярослав Копча, залишиться найвідповідальніша робота. Залишиться, я кажу, саме складніше. Це благоустрій вже після виконання основних будівельних робіт. Тобто це довезення ґрунту на квітники, ну і наведення і належного і санітарного стану на об'єкті. Ці роботи будуть завершені на наступному тижні. Цього року відремонтували територію самого бульвару. У планах на 2014-й полагодити і доріжки, які прямують до вулиці Лесі Українки і ділянку біля Палацу спорту. І хоч наразі бульвар відкритий для прогулянок, урочиста демонстрація зробленого запланована на День міста 28 серпня.